На наприкінці лютого працівники управління захисту економіки демонтували три незаконні автозаправні станції на Полтавщині. Минуло кілька місяців і знову знахідка. В одному із районів області виявили нелегальну газову АЗС. Вона працювала без відповідних на це дозвільних документів. В рамках проведення обшуку було вилучено відповідне обладнання, за допомогою якого здійснилася реалізація скрапленого газу. В теперішній час проводяться подальші слідчі дії в рамках кримінального провадження, яке розпочато за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України. АЗС демонтували, а організаторам такого підпільного бізнесу може загрожувати або штраф, або виправні роботи, або обмеження волі до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, або без такого.